Перший у світі абсолютно безпечний електрогвинтокрил велокоптер здійнявся у повітря. Щоправда, на 20 хвилин, але винахідники кажуть, це не межа. І обіцяють збільшити час роботи до години, швидкість до 100 кілометрів, а висоту польоту аж до 7 кілометрів. Унікальність машини – виняткова керованість. Велокоптер не впаде, навіть якщо половина з 18 гвинтів та ще й основний акумулятор вийдуть з ладу.